Слава Україні! Сьогодні продовжуємо наш сухпай-батл з сухпайків світу, точніше тих, які нам країни-союзники видали. Ви вже подивилися на російський, на німецький, сьогодні ми подивимось на польський. Він буде набагато коротший, ніж попередній, тому що він виявився одноразовим, а не добовим. Тому сухпай Польщі. Щоб його відкрити, потрібен ніж, тому що ніякого швидкого застосування не придумано. Що ми маємо? Для одноразового доволі непогано. Дві пачки галетів. Паштет, мільйонка, трошки смаколиків, набагато, в порівнянні з німецьким це просто набагато менше. Так, це в нас добре, що польську мову може майже звичайний українець зрозуміти, який не має рускоязичної челюсті. Тому це просто звичайний гуляш, угорський гуляш. Одна порція. Є в комплекті ложка, серветка, уже плюс. Навіть є трубочка. Для чого? Для ось цього концентрованого напою. Це концентрований напій, який, судячи з цього пакування, являється одразу і стаканом, і чашкою. І будемо його пробувати трубочкою. І додатково у нас розігрівач. Те, що не вистачало німецькому сухпайку, і доволі рідкісний продукт, але це розігрівач. Розігрівач з відповідною картонкою, тому що якщо ви пробували український сухпай, там якраз не вистачає, куди положити цей пакет, коли він нагрівається, тут доволі висока температура. Тут ми залили воду, воно вставляємо сюди на основну страву, і воно підігрівається і не пече в руки. Так, концентрат, мед, трубочка, ложка, підігрівач, основна страва і концентрат. І ще у нас залишилось батончик. Польський батончик. Ну що ж, приступаємо. Приступаємо. Ми підігрівати не будемо, тому що ми розуміємо, як це все підігрівається. Набираємо звичайної води. Тут вступає в хімічну реакцію речовина. Вона закипає і підігріває нам основну страву. Подивимося, що ж у нас основною стравою. Як можна угорський гуляш скуштувати в полі. Для цього ми без сторонньої допомоги відкриваємо. Це польова скатертина, я сказав би, а не серветка. Гуляш. Угорський гуляш в польових умовах я б через день їв. Ось це просто шматки м'яса. Їх тут. Це просто шматки м'яса з овочами. Треба бистріше пробувати. Це говядина, тушкована, дуже м'яка.
і чудово підібрані овочі. Смачно навіть холодним. А з підігрівачем буде ще смачніше. І подивимося, що у нас з паштетами. Є паштети. Є галети. Звісно, знову порівнюємо з українським. Темна галета. Така по масі 45 грам, дві галети. Я б назвав би не галета, а український бублик. Паштет у порівнянні з німецьким. М'який, але тікає. Що ж, спробуємо. Класичний паштет, не такий як німецький, ближчий до нашого. Звичайний, смачний паштет, який спокійно можна їсти, але галета дуже тверда. Прямо настільки тверда, що це у порівнянні з крекерним печивом, яке знаходиться в німецькому, і в українському. Дуже тверда. Ми зрозуміли, що гуляш з паштетом дуже смачні. Тепер подивимось на смаколики, які є, який концентрат, і переходимо далі. І тепер у нас після основної страви залишились концентрат чаю. І подивимось, що ж за смаколики з батончиком дають поляки своїм військам. Концентрат зеленого чаю з лаймом, при цьому заливається холодною водою. Ретурт-упаковка дозволяє використовувати як чашку. Виставили чашку, беремо холодну воду і додаємо 250 грам. Якщо розілється, передамо привіт полякам. Їм все одно привіт, тому що смачний сухпай. При цьому потрібно закрити, добре закрити і взбовтати. І отримуємо такий напій. Чайний концентрат і нічого більшого, але з додаванням лайму. Що ми маємо з смаколиків? Герметично запакований. Цукерки. Цукерка. Сіль. Туалетний папір. Це поки ексклюзив в сухпайках, де я бачив туалетний папір в комплекті одноразового недобового сухпайка. Туалетний папір. Герметичний пакет для, напевно, сміття або корисна річ в полі. Для документів і для всього, що треба зберегти від води.
Це у нас лимонний напій. Жувальна гумка. І перець. Тобто у нас є ще один напій. Два цукерки. І все. І жувальна гумка. Мед, який можна використовувати з галетами. І батончик. Батончик у нас цільнозлаковий. Я так розумію, це енергетичний батончик. Також з медом. Звичайний, але дуже смачний енергетичний батончик. Солдат поїв, запив чаєм, коли б стався не голодним, або додавив енергетичним батончиком і пішов виконувати завдання. І має туалетний папір, окрім серветок. Тобто за цей сухпай польський можна сміло за комплектацію, одноразову комплектацію, 10 із 10, герметична упаковка, має підігрівач, має на місці ложка, навіть трубочка для напою. Комплектація 10 із 10. Смакую якості, гуляш нереально смачний, навіть холодний. Галети. Отут галети трохи вдарили не по тим смаковим якостям, які я очікував. Галети тут трохи забирають балів, тому за смакові якості гуляш перекриває ці галети. Гуляш можна з'їсти без галетів. А мед, батончик, туалетний папір та чай витягують всю комплектацію. Можна ставити і за смакові 10 балів, і за комплектацію 10 балів, і за ергономіку. Тому що навіть коли ви щось не доїли, все одно йде в комплекті пакетик. Ви можете зібрати це з собою, і з документами, і все, що вам залишилось, скинути, нічого не буде розкидане. Ви спокійно можете його переносити, перевозити і зберігати. Ергономіка 10, смакові якості 10, комплектація 10. Тому польський сухпай я сміливо можу рекомендувати для польових умов, для використання одноразового харчування. Тобто не добовий, а на один раз з доброю комплектацією та ергономікою. Тому, щоб тримати в курсі подій оглядів Сухпай Батла наступних, вам потрібно підписатись. І сьогодні, як ми обіцяли в попередніх відео, конкурс. Вам потрібно написати будь-який коментар стосовно цього польського сухпайка, або російського, або німецького. Росіянам передавайте привіти, привіти Збройним силам України, або слова підтримки. І з цих коментарів, з будь-якого коментаря, я виберу через рандомайзер одну людину і відправлю такий же сухпай польський вам там новою поштою, чи якою поштою вам буде зручно. Тому тримайте порох сухим, вірте в ЗСУ і слава Україні!